Проти «Північного потоку-2» різко виступав президент США Дональд Трамп іще півтора місяці тому. На зустрічі з президентом Польщі Дудою розмірковував, як же його зупинити. Але не зупинив. Чому? Не вистачило сил, чи Трамп чогось чекав у відповідь, як у випадку з Україною? Цього тижня у справі про імпічмент господарю Білого Дому нова лавина свідчень. Один із тих, кого допитали у Конгресі, тимчасово повірений США у справах України Вільям Тейлор. Він розповів, що Трамп навмисно заморозив військову допомогу Києву до тих пір, поки президент України публічно не оголосить про початок розслідування у справі Байденів. І це не всі сенсаційні свідчення тижня. Чи наблизили вони імпічмент Трампу? А також, як позначився скандал на його рейтингах і чи можуть республіканці зняти чинного господаря Білого Дому із президентських перегонів? Матеріал Андрія Бориса. Трамп потрус у Сполучених Штатах. Скандальні свідчення у справі про імпічмент. Це є вимагання, це є шантаж. Україна у центрі політичних розбірок в США. Я захищаю національний інтерес. Та чи не зіллють Трампа однопартійці за рік до виборів? Стіна Трампа дала тріщину. Американські прикордонники нарікають, що контрабандисти з Мексики прорізають отвори у новозбудованому паркані звичайною електропилою. Але як так? Трамп ще під час передвиборчої кампанії обіцяв побудувати непробивну стіну, яка захистить від нелегалів з Мексики. Будівельники казали мені, що хочуть сталь, бетон та арматуру. Я дав їм усі матеріали. Ви не можете перерізати усі три матеріали. Ця тема стала приводом для жартів на американських телешоу. А Трампу довелось виправдовуватись, що насправді непробивних стін не буває. Та потік насмішок з Трампа через дірки в мексиканському паркані – ніщо порівняно з тим, що на нього виливається через український прокол. І ця пробоїна може Трампа потопити. Передісторія. У серпні американська розвідка отримала скаргу від ЦРУшника із Білого Дому. Мовляв, Трамп під час розмови телефоном у липні тиснув на українського президента Зеленського. Аби той відкрив кримінальну справу проти ймовірних корупційних оборудок в Україні сина свого політичного конкурента Джо Байдена. В обмін на це Трамп пообіцяв розморозити військову допомогу Києву. В кінці вересня під час візиту до Нью-Йорка Зеленський тиск заперечив, а Трамп наказав оприлюднити стенограму розмови, яка потім, як казали свідки, виявилась неповною. Скандал переріс у процедуру імпічменту. Опозиція вимагає усунути Трампа від влади через зловживання посадовим становищем. У Нижній палаті Конгресу США допитують у справі низку пов'язаних з Україною дипломатів. Їхні покази вказують, що для тиску на Київ розгорнулась ціла кампанія на чолі з адвокатом Трампа, екс-мером Нью-Йорка Рудольфом Джуліані. Ми зіткнулися з вибором або відмовитися від зустрічі з президентом Зеленським, яка, як ми всі вважали, має вирішальне значення для зміцнення американсько-українських зв'язків, або ж ми могли вчинити так, як того хотів президент Трамп, і поговорити з Джуліані, щоб вирішити проблеми президента. Ми вибрали останній варіант. Це покази посла США в ЄС Гордона Сондленда. Він зізнався, за вказівкою Джуліані тиснув на одного з радників Зеленського під час зустрічі у Варшаві. Більше того, Джуліані вимагав розслідування нібито втручання України у американські вибори 2016 року. Під час цієї розмови Трамп посилався на мера Джуліані. Мовляв, те позитивне, що ми говоримо про зміни в Україні, суперечить тому, що він чув від Руді Джуліані, що українці корумповані, вони всі жахливі люди, що вони намагалися скинути мене в сенсі шкодити кампанії на президентських виборах 2016 року. За словами колишнього спецпредставника США в Україні Курта Волкера, активно допомагав Джуліані в його кампанії тодішній генпрокурор Юрій Луценко. У нього, мовляв, були свої політичні амбіції. Експосол США в Україні Марія Йованович заявила, що саме він допоміг Джуліані звільнити її з посади. Я взагалі дуже дивуюся легкості, з яким говорять неправду під присягою. За словами екс-генпрокурора Луценка, саме Йованович та віце-президент Байден свого часу втручались в українські справи ще в 2015 році, вимагаючи звільнення його попередника Віктора Шокіна. Перепрошую, але коли посол або віце-президент вимагає від України
когось призначити, когось зняти, мені здається, це переходить за будь-які рамки дипломатичної і політичної пристойності. Натомість Курт Волкер звинуватив Луценка у брехні. Мовляв, генпрокурор, аби зберегти посаду, надавав Білому дому неправдиві дані. Луценко це заперечує і готовий свідчити перед американським конгресом. Тільки покликали. Я, наскільки розумію, іноземці там взагалі не запрошуються, бо там приймається клятва на Конституції США. Я готовий будь-кому, в тому числі і вам, в тому числі і їм, розповісти, як все було насправді. Попереду ще кілька тижнів публічних слухань у Нижній палаті американського конгресу. Демократи сподіваються до Різдва оголосити Трампу імпічмент. Далі справа за Сенатом. Там у демократів меншість. Чи вдасться їм переконати хоча б частину республіканців? Я думаю, що просто його рейтинг не витримає. Навіть якщо він виграє в Сенаті і республіканці його будуть захищати. Експерт Атлантичної ради Адріан Каратницький сподівається, що Трамп відмовиться від участі у виборах президента наступного року. У нього просто не буде часу вести кампанію, відбиваючись від імпічменту. Він програє, як на мою думку, програє вибори. Проти нього розширюються десятки кримінальних справ в різних юрисдикціях, де його бізнеси займаються. І я думаю, що йому буде дуже сумне життя в наступних роках. Він буде в судах тягнутись роками. Останні соціологічні опитування вказують, що Трамп програє всім кандидатам від демократичної партії. Цікаво, що це підтверджує навіть дослідження прореспубліканського каналу Fox News. У тому числі і відомому мільярдеру і екс-меру Нью-Йорка Майклу Блумбергу, який цього тижня зареєструвався для участі у праймеріз демократів. Показником антипатії до Трампа стали останні вибори губернатора штату Кентукі. Попри те, що у 2016 році понад 60% виборців там проголосували за республіканця Трампа, цього тижня там виграв кандидат-демократ. Якщо Трамп програє, навіщо ж республіканцям потенційний кандидат-лузер? Можливо, вони його замінять у президентських перегонах 2020? Цього не виключають експерти. Якщо імпічмент все ж таки у Сенаті буде проголосований, на що небагато шансів, Майк Пенс відразу, як віце-президент, буде обіймати посаду президента. І теоретично він може позмагатися на наступних виборах. Віце-президенту Майку Пенсу довелось цього тижня навіть виправдовуватись, що він не збирається підсиджувати Трампа. «Нью-Йорк Таймс» розповсюдив інформацію, що нібито Пенс за допомогою уряду хоче скористатись конституційною поправкою, яка дозволяє усунути профнепридатного президента. Якщо є хтось у нашій адміністрації, хто не підтримує президента і його наміри, вони мають вчинити гідно і подати у відставку. Але я ці чутки вже спростував кілька років тому і готовий спростувати сьогодні. Американський політтехнолог Джейсон Смарт вважає, що у скандалі з Трампом Києву варто звертати увагу не на його імідж, а на український. Однією з центральних тем цієї історії стала українська корупція. Коли рік у новинних стрічках постають ці два слова – Україна та корупція – це аж ніяк не створює для вас позитивний меседж. Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер вважає, найважливіше для Києва зберегти нейтралітет в американській політиці. Тому потрібно максимально відсторонено до цього питання відноситись, щоб зберегти двопартійну підтримку у Вашингтоні. Навіть якщо президент захоче ще раз заблокувати фінансову допомогу Україні, Конгрес йому це не дозволить. Трамп цього тижня заявив, що готовий оприлюднити стенограму ще однієї розмови з Зеленським. Чи можуть там бути неприємні для Києва моменти? Питання. Утім, шкода, принаймні на дипломатичному рівні, стосункам між США та Україною вже нанесена. В Україні так і немає посла з Вашингтона. За даними видання Foreign Policy, Держдеп ліквідує посаду спецпредставника по Україні. Сполучені Штати сьогодні настільки зайняті внутрішньополітичними чварами, що зовнішня політика на других ролях. Якщо саме цього домагався Путін, втручаючись в американські вибори 2016-го, то йому це вдалося. Андрій Борис, «Факти тижня».